Україна має перемогти у війні, яку розв'язала проти неї Росія, а досягнення цієї мети – місія західних країн. Це був би положительний сценарій. Про це заявив начальник Генерального штабу війська польського генерал Раймунд Анджейчак під час форуму міжнародної безпеки, організованого в Канаді. Україна має перемогти. Це наша місія і крапка, заявив Анджейчак. У цьому контексті він наголосив на важливість досвіду, отриманого в результаті війни в Україні. Наприклад, здатності швидко створювати інфраструктуру для обслуговування, постачання зброї, біженців та використовувати Польщу як логістичний вузол. Роблять росіянам бавовну. Як працюють українські артилеристи 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр», з якими думками вони виборюють перемогу для України в матеріалі від угруповання об'єднаних сил? Вообще я по ошибке стал артиллеристом. Должен был в авиации подписать контракт, потом там они начали затягивать, и получилось, я попал в артиллерию и подписал сразу там контракт со срочки, и все, и стал артиллеристом. Та працюємо, знищуємо живу силу, техніку противника. Мне установки идут, наводчик уже наводится, не ждет, пока я ему дам команду. Заряжающий слышит, какими снарядами будем работать, тоже подготавливают сразу снаряды. То есть, когда я уже говорю готов, все, и снаряды, и наведены, все полностью. Через пару секунд мы готовы уже открыть огонь. А головніше, щоб наводчик точно наводився, і ми попадали в ціль. Точніше буде наводитися, менше буде витрата снарядів, менше заряджаючий буде працювати. Ну, спочатку ми були під Сумами, за Тростянець, потім на Ізюмському напрямку, і тепер тут. Так же само і тут, вони 2-3 дні більш-менш тихо вели, 2 дні намагаються прориватися, так же само РСЗО їхнє працює постійно по утрам. А до этого молчали более-менее. Или стволка тоже начинает бить почаще. Надо дом защищать, дома жінка, дитина. Перемога буде, коли ми повернемося на державні кордони 91-го року. Ми захищаємо, ми переможемо, перемога за нами. Коли ми говоримо про гнуть-гнуть, це ж, ну, це наше прагнення до свободи. Так були там козацькі часи, віче. Я ж думаю, що і в Російській імперії теж були часи національного руху. Ну, навряд чи був би Емський і Валуївський циркуляри просто так, ну, від того, що їм українська мова не подобається. Очевидно ж, треба було придушити цей національний рух. І коли... Єдине запитання, яке, мабуть, будуть ставити українці, як так з Голодомором вийшло, але там все одно були якісь акції непокори і спроби відвоювати. І, ну, ми не можемо казати, що українці прям завжди корилися так, як росіяни. І я думаю, що причина й в тому, чому росіяни не люблять свободу і гідність саме українців, ну, або заздрять, або просто не розуміють, як ви кажете. Тут момент такий, що вони, знаєте, не просто не люблять українців, наше прагнення свободи. У них є ця звичайна для арабської ментальності риса. Ви ж знаєте, чого найбільше, що найбільше ненавидить раб? Навіть не свого господаря, не його палку і не собаку. Раб найбільше ненавидить іншого раба, який отримав свободу. І вони, їм не зрозуміло, чому ми завжди намагаємося бути за свободу. Їм це не зрозуміло ментально. І справді, коли ми говоримо про ті жахливі сторінки історії, де росіяни втручалися в наш правовибір, а ми сьогодні маємо війну з Росією якраз через те, що наше право вибору в 14-му році було, в 13-му-14-му році було інше, ніж це бачили політики в тому числі, тому вони нас ненавидять дуже, дуже лютою люттю. Так? І от голодомори, які були, це все ж таки голодомор найбільш трагічний, 32-33 років, він же був спрямований проти сива, які підтримували повстанців. Українських отаманів, які підтримували повстанців. І от якраз вони прекрасно розуміють, що українців, ну, вони намагаються зламати хребет наш. Хребет культурний, хребет національний, хребет історичний. Але це не виходить, тому що у нас, українців, за рахунок історичних багатьох моментів, ми з вами просто не ламаємося, нас не можна знищити. Навпаки, йде мова про те, що українці, які... Ми мешкаємо ще раз в такій зоні, де кілька цивілізацій, отже, і окрім різних ворогів, тут ще багато купців, тому історично так стало, що українці завжди можуть розмовляти.
І ми можемо довго з кимось розмовляти, довго нас будуть переконувати. Це наша теж генетична, постійно тут інші люди. І от якраз нас довго переконували, що треба здати Україну, нас довго переконували, що можна розмінятися на Крим. Нас переконують. Але ви знаєте, ще раз скажу, що такого пасіонарія, як українці, ще треба знайти. Ми достатньо довго розхитуємося. Це от наша система ментальна. Але повірте, коли ми починаємо консолідуватися, то це все от все, що кажуть там про українців, що де три українці, там три гетьмани, так, моя хата з краю. Це все насправді не про нас, це про нас говорять інші. Ми про себе так не говоримо. І от якраз ми довго розхитуємося, а коли ми збираємося воєдине і бачимо чіткі орієнтири, оці от коридори, в яких треба діяти, то повірте, що українці дадуть фору будь-яких європейських націй. І я переконаний, що зараз українці це зрозуміли. Бо російська зброя виявляється неефективна проти того, що ми сміємося відверто їм в очі дивлячись. І бачите, зараз вони починають інші технології використовувати проти українців. І навіть ми не боїмося відключення світла, тепла, ми не боїмося ракетних ударів. Вони починають діяти зовсім іншими моментами. На превеликий жаль, скажу, що треба бути обережним, користуючись нагодою цього ефіру. Хочу от ваших глядачів переконати в тому, що тих цивільних, які є, будь ласка, родини військових, не дзвоніть і не проговорюйте вкиди, які зараз часто трапляються. Тому що до мене звертаються військовослужбовці за моїми посадовими обов'язками, кажуть, що дзвонять там дружини, а дружинам хтось сказав, хто має вхід кудись в кабінет, що треба швидко з України їхати, тікати або щось там продавати, або щось таке. От зараз ці вкиди дуже активно вони роблять, і треба їх, в принципі, зараз якомога присікати. Тобто, дорогі друзі, жінки, побратими, які залишилися в цивільному житті, будь ласка, не перекидайте оці от вкиди інформаційно тим своїм дорогим чоловікам, братам, жінкам, які воюють, тому що це дуже сильно впливає на морально-психічний стан нашої армії. А ми сьогодні ведемо переможну війну. Щоб не казали, сьогодні у нас переможна війна, до якої ми довго готувалися з 14-го року, так, і сьогодні ми демонструємо всьому світові, які, помітьте, теж перші кілька днів всі були глибоко стурбовані. От, а коли ми довели, що Бліскріг не прийшов, коли ми довели те, що за тиждень нас не взяли, то світ з нами став розмовляти зовсім інакше. Та Олександре, подивіться на Олафа Шольца. Людина скоро на трибуні буде кричати: «Україна, свята мати героїв». Я вам гарантую, що так воно і буде колись. А оця от наша тяга до того, що я краще повірю у вайбер-чатику куму кума з ЗСУ, третьому джерелу, як люблять казати західні ЗМІ, але не буду читати офіційні телеграм-канали чи офіційні джерела інформації, хоча тобі 9 місяців поспіль кажуть, пожалуйста, чат ОСББ не є офіційним джерелом інформації. Кума-кума не є офіційним джерелом інформації. Чому все одно люди... Ну, це прям якась магічна... От серйозно, для українців це буде магічне. Мені кума сказала, вона в ЗСУ, все, валим. Так. І це ж звичайні абсолютно методи КДБ, коли, знаєте, на допитах приводили там якихось там наших дисидентів в КДБ, так, і от цей сидить хряк, майор чи полковник, і каже, і перед ним так от кілька томів, і каже, ось подивися, це все на твого друга, з яким ти літературу розносив там чи щось. Це ми його відкрили. І людина, така психологія людська, що людина не піде, не скаже, а ну дайте подивитися ці справи. А там, може, справді просто вхідні дзвінки до КДБ, так, або якісь просто комікси заряджені в папочці. Люди звикли до того, що якщо їм скажуть, що мені подзвонили звідти і передали інформацію, знаєте, бо у мене тут стільки є папок з компроматом. Оці всі речі, вони дуже, знаєте, ламають психологію людську на таких стресових явищах, і це речі, які, в принципі, в КДБ неодноразово використовували, зараз це використовує ФСБ Російської Федерації. От. Тому до них, до цих вкидів, треба бути обережним. І я ще раз хочу наголосити, що скільки коштують ті ракети, які до нас летять. Там є ракети по мільйони і понад доларів. І зауважте, що ця ціна ракети, яка знищить або не знищить. А скільки коштують, наприклад, популярні канали в месенджерах на 100, 200, 300 тисяч, 500 тисяч
Ми ж теж не знаємо, які канали в месенджерах вже були куплені. Вони дешевше за ракет, але вони можуть вбити набагато сильніше. Тому фільтрація, фільтрування всієї інформації – це вкрай важливе явище. І в країні, яка веде війну, яка обороняється, необхідно довіряти тим засобам масової інформації, як в тому числі п'ятий канал, і просто розуміти, що від інформації залежить дуже багато. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.